На сцені Хмельницького будинку культури моновистава за Достоєвським «Покірлива». У головній ролі заслужений артист України, засновник Київського театру одного актора «Міф» Михайло Фіца. Не розлічали я других і прочі. Вистава «Покірлива» – це потік свідомості, сповідь чоловіка, який щойно втратив найдорожчу йому людину. Головний герой не називає жодних імен, а сама вистава – це розповідь про ката та його жертву. Він – 40-річний відставний офіцер, який зазнав злиднів та жебрацтва, однак зумів звестись на ноги, ставши цинічним лихварем. Вона – його 16-річна дружина. Бідна, знедолена сирота змушена жити з людиною, котру не кохає та не поважає, через що зважується на самогубство. Слова, ця історія не вигадана, бо Достоєвський написав «Покірливу», взявши за основу реальні події. Це вистава про людську гординю. Це найстрашніший гріх, який є на землі. Бо маючи будь-який гріх, з людиною можна про щось говорити, можна про щось домовитися. А якщо вона має гординю, вона недоступна, вона не пробиває. Що зараз і править світом, це править гординя. Я хотів би, щоб ви кожен задумалися, що треба любити, цінувати людину так, немов ти з нею розмовляєш і бачиш сьогодні останній день. Актору вдалося передати усю суперечливість почуттів його героя. Глядачів вистава пройняла до сліз, а виконавця головної та єдиної ролі проводжали оваціями. Сам актор та виконавець головної ролі розповідає, його моновистава про один із найбільших людських гріхів – гординю, яка заважає жити та приносить лише страждання та непорозуміння. Його герой бажав гармонії та щастя, але приховував свої справжні почуття під маскою гордині, пояснює Михайло Фіца, та додає, усі його вистави – нагода ще раз нагадати людям про швидкоплинність життя та необхідність цінувати тих, хто поруч. Мені хочеться, щоб донести до людей, щоб розм'якчити їх душу і серця, щоб не було гордині цієї. Бо ми ж знаємо, як в сім'ї буває. Із-за мілких речей відбуваються великі вогнища і пожари. І люди або розлучаються, або добивають один одного своїм словом, своїми діями. Із-за гордині. Бо кожен хоче над кимось бути вищим. Після Хмельницького артист вирушить до Кам'янця-Подільського. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.